Пам'ятник Григорію Котовському реконструюють. Бронзову фігуру самого діяча не чіпатимуть, змінять лише постамент. Стара плита, якою пам'ятник був обкладений, від часу потріскалася. Її замінять на нову, а постамент зроблять дещо меншим за розмірами. Великий заважає учасникам дорожнього руху. Територію навколо пам'ятника приведуть до ладу і впорядкують. Роботи планують завершити до кінця року.